Проект «Ремонт дому ветерана» подав на громадський бюджет керівник ветеранської спілки добровольців в області Назар Сарабун. Це приміщення, в якому розпочали ремонт. Тут має бути дім ветерана. У ньому проводитимуть лекції та тренінги, діятиме тренажерний зал. За підрахунками Назара Сарабуна, на реалізацію проекту потрібно 566 тисяч гривень. За його проект проголосували усі 13 членів номінаційного комітету. Головна мета – це платформа для розвитку і співпраці власне ветеранських проєктів, ветеранів самих і тернополян також в тому числі. Так, це платформа спортивного характеру, навчального, презентаційного, коворкінгу, іде власне такий елемент соціалізації ветеранів і елемент з платформи для взаємодії соціуму з ветеранами. Під час засідання номінаційного комітету було внесено правки до проекту Андрія Вербіцького «Баскетбольна країна» вартістю 1 мільйон 450 тисяч гривень. За цей проект проголосували всі члени номінаційного комітету. Облаштування баскетбольного майданчика повноцінного з таким гумовим покриттям в парку Топільща. Сьогодні дещо, вчора його відхилили, сьогодні вони вносили зміни в саму локацію об'єкта, тому що помилково так стало, що я вніс його на територію вже діючої ДСШ, а мав внести на територію там через алею, там, де є гравійне таке поле. Представниця номінаційного комітету громадського бюджету 2020 Марія Ішенко розповіла, за якими критеріями обирають проекти. Це, перш за все, некомерційний характер, тому що він не повинен приносити прибуток автору проєкту чи навіть самій міській раді. Друге – це відсутність фрагментарності, тобто не може бути один проєкт, частинка проєкту, який подається цього року, а наступного року інша частинка, або розбиття одного проєкту на великі і маленькі проєкти, тому що це одразу помітно, і ми радимо або об'єднати проєкти, або відмовитися від певних з проєктів, щоб не було фрагментарності. Також основний проєкт – це те, що основна вимога – це те, що проект повинен бути направлений на покращення інфраструктури громади. Речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич розповіла, як можна проголосувати за проект. Ці проекти, з якими можна буде, які допущені до голосування, з ними всіма можна ознайомитися на порталі tarnopil.budget.edm.in.ua. Тобто це є сайт, на цей сайт теж можна знайти через сайт міської ради, перейшовши через посилання. І на цьому порталі буде опис всіх проєктів. Голосування за проекти стартуватиме з 25 жовтня по 8 листопада. Відтак мешканці з того самого числа зможуть голосувати як через портал tarnopil.budget.edm.in.ua, також в ЦНАПі, через взявши з собою паспорт, можна буде прийти особисто на бланку проголосувати за той чи інший проект. Хочу нагадати, що кожен мешканець може проголосувати за один великий та один малий проект. Великий проект може бути максимум 1 450 000 гривень, а малий проект до 300 тисяч гривень. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.